Ще наприкінці лютого цього року на даху старовинного будинку з круглими вікнами за адресою Володимирська, 38, почали зводити надбудову. Будівельну метушню помітили мешканці висотки навпроти та звернулися до управління культури облдержадміністрації. У перший день весни на Володимирській побувала комісія фахівців. Ми миттєво відреагували і відправили 3 чоловік з відділу охорони пам'яток історії та культури Хмельницької області, щоб вони продивилися, в чому ж таки там ситуація. Ця споруда з визначним минулим, кажуть знавці історії Хмельницького. На початку ХХ століття тут розміщалося Проскурівсько-Летичівське вікарство, яке очолював знаний на той час єпископ Василь Рудич. Будівля такого стилю у Хмельницькому єдина, тому й важливо зберегти її у первісному вигляді. Сам єпископ, він був досить оригінальною людиною, любив на той час дизайн, володів кількома мовами, був досить потужним богословом, і тому ця будівля, вона і виражає дух того часу, початку ХХ століття. Уже всередині 20-х чепурну Проскурівську будівлю прибрало до рук НКВС. Тривалий час тут був дитячий садок, а з 90-х років споруда перейшла у приватну власність та здавалася в оренду. Теперішній власник оформляв технічний паспорт у 2008-му. Підрядник, що виконує реконструкцію, авторитетно запевняє, тоді жодних відомостей про історичну цінність не було. Чітко вказано, що на вказаній території пам'яток історії та архітектури не виявлено. А в 10-му, здається, році дану будівлю внесли до переліку пам'яток архітектури місцевого значення, про що, в принципі, замовник не міг знати. Рішення про реконструкцію прийняли 3 роки тому. Від березня 17-го, після обурення мешканців сусідньої багатоповерхівки, проєкт вже декілька разів переглядали. Затвердили ж ось такий варіант – надбудова у вигляді мансарди, яка, на думку фахівців, не спотворить, а навіть прикрасить зовнішній вигляд будівлі. Сама мансарда, вона з легких стінових матеріалів, тому конструктивного навантаження на стіни, які зараз є, його, в принципі, не буде, воно тільки посилить. Реконструкція будівлі та надбудова мансарди розпочнеться вже у травні та закінчиться за півроку. Чому будівля набула статусу пам'ятки лише 7 років тому та чому ця інформація одразу ж не дійшла до власника, наразі невідомо. Мансардні надбудови на старовинних будинках для Хмельницького – не рідкість. На Проскурівській вони майже скрізь. Світлана Русіна, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.